Рівень оплати миколаївцями за тепло, спожите минулого опалювального сезону, складає близько 70%, сказав кореспондентам Суспільного заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв. Він також розповів про те, чи вплине цей факт на обсяги газу, що має отримати місто перед настанням холодної пори, та інші фактори, що впливають на підготовку до нового опалювального сезону. За словами Сергія Коренєва, цей опалювальний сезон буде найскладнішим за всі роки незалежності України. Обстріли тривають, пошкоджень зазнають і житлові будинки, і об'єкти теплопостачальних підприємств. Тому в умовах воєнного стану підготовка до опалювального сезону не може бути обмежена звичним переліком обов'язкових робіт. Там промивка теплових мереж, промивка мереж багатоквартирних будинків, промивка мереж об'єктів соціальної інфраструктури, актування, гідравліка всіх інженерних мереж наших монополістів. Все це відповідно має робитися, але враховуючи те, що ми сьогодні знаходимося в такому стані, коли і котельні наші пошкоджуються, і мережі пошкоджуються, не просто пошкоджуються, а руйнуються під час обстрілів. Монополістами Сергій Коренєв називає два підприємства – «Облтеплоенерго» та «Миколаївська ТЕЦ», що забезпечують теплом відповідно близько 60 та 40% абонентів міста. До вимушених робіт воєнного часу відноситься і ремонт пошкоджених житлових будинків, відновлення дахів, латання вибитих вікон та дверей. Крім того, маємо частину аварійних будинків або будинків, в яких фактично там менше 10% населення знаходиться, в пошуку рішень, яким чином працювати з ними під час опалювального сезону. Ці всі списки вже підготовлені нашими теплопостачальними підприємствами. Так, дійсно, якщо будівля фактично знаходиться в аварійному стані, не буду називати адреси, всі розуміють по місту ці адреси, то подати опалення туди фактично буде неможливо. Що ж до очікуваних обсягів газу, зважаючи на низький рівень оплати за минулий опалювальний сезон, 70%, це питання має вирішуватись на державному рівні. Ми впевнені, що наші котельні зможуть забезпечити населення теплом в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. А от питання вже там, наявності газу в мережі, це питання там, оператора газотранспортної системи, це питання Нафтогазу, це питання Міністерства енергетики. Тобто на державному рівні, якщо це питання буде вирішено, то тепло в наших мережах буде. Підготовку до опалювального сезону ми побачили на прикладі однієї з котелень «Миколаївоблтеплоенерго». Як розповів головний інженер підприємства Кирило Купрій, тут здійснюється поточний ремонт. На першому котлі заміна поверхні нагріву, обмуровка. На другому котлі гідравлічне випробування. Ну і третій котел також готується для того, щоб він краще робив в опалювальному сезоні. Гідравлічні випробування полягають у перевірці цілісності котлів, як вони витримають виробничий тиск. Розповів Сергій Купрій і про те, як вирішується питання невідповідності якості води у водогоні потребам тепломереж. В зв'язку з тим, що цей об'єкт опалює велику кількість житлових будинків, було прийнято рішення нашого підприємства зробити свердловину для того, щоб була вода більш якісна для системи опалення. Та вода, яка зараз, на жаль, у мережі холодного водопостачання, не відповідає якості, яка потрібна для роботи системи опалення. Окремі свердловини облаштовані на усіх великих об'єктах підприємства. Як сказав Кирило Купрій, вже готові до опалювального сезону 56 з 92 котелень підприємства. Приблизно на 50% готове до зими друге з найбільших теплопостачальних підприємств міста – Миколаївська теплоелектроцентраль. Про це розповів головний інженер ТЕЦ Сергій Риков. Тривають роботи по усуненню дефектів на теплових мережах. В цьому році було виявлено близько 80 дефектів. На даний час залишилося ще нам десь 14, але по мірі заповнення можуть ще з'являтися. Саме велика у нас проблема на даний час – це водопостачання, але над цим ми теж працюємо, будемо доочищати воду. Федір Бондар, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.